кожної з шахт. І ветеранські і спілки ветеранів-інвалідів. Їздили ми на страйки, в Луцьк, кругом. Але наша задача також, щоб наша шахта працювала, тому що є люди, які можуть працювати, але нам не дають фінансів, нема чим працювати. Коли закриють шахти, ви зрозумієте, наше місто можна похоронити. Остануться одні пенсіонери, остануться одні бізнесмени, які друг друга, але вони також без нас, їх зарплат, вони нічого не варті. От як на Київ поїдете, отам будете кричати. Бо рішення про закриття прийнято не тут. Тут навпаки рішається питання, як захистити. А от там треба дійсно тим, які проголосували, які прийняли рішення про закриття шахт, показати своє «я». Володимир Петрович Гунчик сказав, якщо я нічого не вирішу, тоді я буду просити вас підставити спину, щоб він міг опертися на народ, і, відповідно, доказувати там. Звертаємося до президента України, прем'єр-міністра України, голови обласної районної державної адміністрації, міського голови, депутата Верховної Ради Гузя. Звернення. Ми, шахтарі і мешканці міста, звертаємось до вас вивести шахти 1 та 9 із списку третьої групи, які внесені Кабінетом міністрів до закриття. Переглянути державний бюджет та виділити кошти на добудову шахти номер 10 міста Нововолинська, а лише тоді вводити шахти в третю групу. Далі. Не застосовувати санкції керівниками шахт щодо мітингуючих.